Музика, що дарує надію в Івано-Франківську, влаштували благодійний концерт, щоб зібрати кошти на лікування подружжю госпітальєрів Сергію та Тетяні Мороз. У чоловіка та дружини діагностували рак. У військового капелана Сергія – гліобластома 4-ї стадії, у Тетяни – меланома 2-ї стадії, але з великою злоякісністю. Спочатку родина дізналася про недугу жінки, а далі, немов грім з ясного неба, у Сергія виявили пухлину мозку. Йому вже провели операцію у Дніпрі. Однак попереду в обох тривали лікування. Тож підтримкою небайдужих людей зворушені. Ми не очікували, що люди так будуть бажати нам допомогти. І це дуже підтримує нас, надихає до боротьби. І Сергій, звісно, він не зміг сьогодні, просто погано себе почуває. Ми тільки зі Львова приїхали, але він передавав всім вітання і дуже дякую вам, людям, за таку підтримку. Діагнози подружжя волонтерів, котрі вже не перший рік допомагають бійцям на Сході, шокували їхніх друзів. Тепер спільними зусиллями підтримують їх у боротьбі з недугою. З Сергієм ми неодноразово були на спільних ротаціях на фронті. Я знаю, що надзвичайної сили, і духовної сили, і мужності людина, мій побратим, доброволець. І я вірю, що спільними зусиллями вдасться назбирати і кошти, і спільно побороти ті хвороби. Підтримати госпітальєрів вирішив і колектив Івано-Франківського медуніверситету. Саме вони й організували великий концерт за участі прикарпатських митців, присвятили його вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні та поєднали її з благодійною метою. Сьогодні всі разом ми, напевно, зможемо подарувати хоча б маленьку частинку надії двом прекрасним людям, якими ми гордимося, так як і пишаємося всіма людьми, які були на Майдані, які і зараз продовжують захищати нашу волю і незалежність на сході України у цій несправедливій війні. Наразі Сергій і Тетяна Мороз лікуються у Львові. Допомогти їм подолати недугу може кожен. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.